Ну і з нами зараз на зв'язку Віталій Кім, голова Миколаївської обласної військової адміністрації. Пане Віталію, наші шанування, доброго ранку і доброго здоров'я. Доброго ранку, слава Україні. Доброго ранку, героям слава. Пане Віталію, передусім розкажіть, як минула ця ніч, яка загалом безпекова ситуація зараз в регіоні? Загалом ситуація стабільна, небезпечна, але контрольована. За добу двічі обстрілювали з артилерії острів Первомайський, Чаківський громади. На цьому все без жертв та руйнувань. Тому на сьогодні більш-менш. Пане Віталію, декілька днів тому вночі ворог завдав артилерійських обстрілів, ударів по Чакові та в Чаківській громаді, також по каналу Дніпровського, Бузького, Лиману. Ви про це повідомляли. Наскільки саме ці обстріли почастішали? І якщо ви можете додати інформацію з приводу Кінбурцької коси, чи проводиться ротація з боку російських окупантів, чи підтягують вони додаткову техніку, артилерійські засоби для того, щоб продовжувати терор мирного населення? Ні, не підтягують. Обстріли мають систематичний характер, але не послідовний, тому я не можу сказати, що вони нарощують там свої сили. З іншого боку, вони там ще є і є над чим працювати для уражень. Угу. Що стосується загалом життя самого Миколаєва в самому місті, якщо мені не зраджує пам'ять, близько місяця тому, можливо, тижнів трьох, ви наголошували на тому, що, здається, 90% населення повернулося, чи збільшилася ця кількість. Ну і загалом, чи можна говорити, що місто, ну, звичайно, ми не можемо сказати, повернулося до життя, як до повномасштабного вторгнення, але менше з тим, щодо функціонування міста, зробити це в тих можливостях, які були, надзвичайно складно, але поступово вдається. Будь ласка. Якщо чесно кажучи, я не слідкував більше за кількістю людей, що повертаються до Миколаєва, бо майже всі повернулися, і місто живе добре, може навіть занадто мирним життям, через те, що в нас більш-менш спокійно, але війна не скінчилася, вона триває. І я бачу, що люди звикають до того, що спокійно, і це і добре, і погано. Ми зі свого боку там всі заходи безпеки ведемо, але тепло, погода гарна, люди починають більш гуляти, більш проводити час там на повітрі, відпочивати. Це і добре, що люди відпочивають війни, але з іншого боку це небезпечно. Але разом з тим довелося фактично змінювати і коригувати початок навчального року. Розкажіть детальніше, це пов'язано передусім, звичайно, наскільки правильно я розумію, з безпековою складовою. Зараз відомо, як буде Миколаївщина, власне, на Миколаївщині будуть навчатися? Це рішення має ухвалити місцева влада, тому що відповідальність на безпеці дітей лежить безпосередньо на керівнику закладу. Я їх повністю розумію, що в більшості частини Миколаївської області відкривати не можна. І що стосується юридичного статусу, то на зараз 75 навчальних закладів лише відповідають на 100% безпекової ситуації, яка потребує, скажімо так, як підписали акти МЧС та військові, що можна відкривати. Але я не можу зараз сказати, як буде відкриватися навчальний сезон. Гадаю, що буде більшість онлайн. Це пов'язано, перш за все, з тим, що росіяни почастішили денні обстріли цивільних об'єктів, як були нещодавно, на жаль, у Чернігові. Пане Віталію, в продовженні теми навчання, але вже в іншому контексті, 17 та 18 серпня на території Вознесенського району і не тільки проводилися багатоступеневі командно-штабні навчання з цивільного захисту. Також обговорена була тема і евакуації, не тільки обговорена. Які заходи були відпрацьовані? Чи можете ви розповісти, як усе відбулося та чи вдало вдалося провести саме ці командні штабні навчання? Висновок, скажімо так, натяжкою, але те, що ми готові, да? Ми ще допрацьовуємо по результатам цих навчань деякі нюанси, але це завдання цих навчань, в принципі, було перейти від теоретичних навичок до практичних. Тобто відпрацьована була весь ланцюжок дій, який, сподіваюся, не буде потрібно, але він відпрацьований, і практично зараз люди розуміють кожен з підрозділів, кожен
що він має робити, куди бігти, якщо навіть не буде зв'язку. Тобто всі завдання були відпрацьовані на практиці, і так і має бути в військовий стан. Ну і тут варто згадати, що дійсно днями була позначка радіаційної загрози. Хтось почав панікувати. Добре, що ви розповіли, розтлумачили, що це таке. Скажіть, будь ласка, схожі навчання вони плануються? Тобто варто ще очікувати, можливо, заплановані на осінь, а можливо, знаєте, можливо, в інших регіонах будуть відбуватися? Це вже друге навчання з Южноукраїнської АЕС. Ми відпрацьовуємо Південноукраїнської АЕС, а заодно і розуміємо, що це ми ці навички будемо використати, можемо використовувати, якщо що, по Запорізькій. А зараз плануємо цих навчань, але як коли відпрацюємо всі інші деталі, це можливо. Але на зараз ми не плануємо. Пане Віталію, на завершення ще запитання. Нещодавно Миколаїв відвідав і міністр охорони здоров'я України пан Ляшко. Була проведена, як я розумію, що робота по охороні здоров'я, є багато нарікань, як ви зазначали в себе в телеграм-каналі у своєму дописі. Можете повідомити, які зміни будуть або вже є в рамках тематики саме здоров'я міста? Треба поділити на частини, як ми зробили. Це термінові завдання, які легко вирішити. Це в тому числі там зауваження, які були в нас по якості обслуговування людей, по якості умов роботи медичних працівників, що можна швидко зробити. Перша чергова проблема – це зарплатні наших лікарів та медичного персоналу. Ми з цим зараз працюємо. Ми гадаємо, що ми зможемо вирівняти це до нового року. Друге, стратегічне, це те, що гарного. Ми прийшли згоди до єдиного медичного простору з містом та області і розуміємо в довгій перспективі, що нам зараз робити. Ми будемо будувати зараз дві великі надкластерні лікарні, в яких будемо збирати там все, що необхідно, об'єднувати та оптимізувати медичні заклади. В тому числі, в першу чергу, для того, щоб надавати більш якісні послуги і мати достойні заробітні платні для лікарів та медичного персоналу. Але не обійшлося без критики та й проблем. Через нашу перевірку доволі щільно виявили багато, скажу так, багато виявили недоліків, які є і на місцевому рівні, в зоні відповідальності керівника та взагалом в системі. Зараз це опрацьовую, там група працює велике, я особисто це контролюю. Питання в тому, що потрібно буде певний час для того, щоб показати дійсно реальні результати. Я гадаю, що з нового року можу там доповідати по якихось змінах та конкретними датами, коли буде відбудовуватися лікарні глобально, скажімо.